Зруйновані та обкрадені будинки, навчальні заклади та магазини, а ще погрози, шантаж та мародерство. Так, російські військові поводили себе у Боромлі. Протягом місяця село було в окупації. Цей боромлянський ліцей – один із найбільш зруйнованих об'єктів від рук російської армії. Прямих влучань у заклад не було. Однак від вибухової хвилі у приміщенні повилітали вікна та двері. А ще протягом кількох тижнів у корпусах школи жили російські військові та облаштовували тут свій побут. Сьогодні у деяких кабінетах можна побачити сліди від обстрілів. Це просто вибух осколок. Вони де ночували, вони там їли, вони там, вибачте, справляли свої фізіологічні потреби. Тут же ж вони топили. Все, що можна було зруйнувати, вони руйнували. Тобто можна було зруйнувати мікроскопи, зруйновані. Можна було руйнувати меблі і робити з них ліжка. Це були всі шафи, вибиті дверці, це були поскладені. І все дидактичне обладнання, все комп'ютерна техніка, вона вся знищена. 3D-принтер наш сучасний, він також викинутий був у підвальне приміщення. До 24 лютого школа була оснащена усім необхідним навчально-методичним устаткуванням, говорить пані Світлана. На 2022 рік планувалися ремонтні роботи. Після окупації більшість кабінетів втратили близько 70% навчально-матеріальної бази. Ми кожен рік вкладали в школу 800 до мільйона коштів, оцю нова школа. Тому створили кругом всі класи, планшети, комп'ютери, все. Але, на жаль, зайшли ж вони, комп'ютери побили всі, основну масу, проектори забрали. Ну, орки вони є, орки, що там казати. Окрім зруйнованих класних кімнат, російські солдати залишили після себе взуття, фото дівчини, записи з графіками чергування. Перше враження, коли ми зайшли в школу після їхнього вигнання із нашої території, з представниками Збройних сил України, це, звичайно, був шок. Шок, тому що такого не могло бути. Більшість педагогічного колективу школи під час окупації залишалася у Боромлі. Тож вже за тиждень після виходу російських військових відновили навчання у ліцеї. Навчальний рік діти закінчували дистанційно. Зараз школярі також займаються онлайн. Проблема у нас шкільного автобуса, підвезення дітей до закладу, тому що він також виїхав. Де він знаходиться зараз, ми не знаємо. Ми очікуємо допомоги від благодійних організацій. Вони нам планують надати все ж таки систему опалення, привести в порядок. І, можливо, це після того стане в нашому закладі тепло, і вона наповниться дитячими голосами. Христина Довня, Євген Абрасімов та Сергій Коваль. Новини на Суспільному. Сумщина.